Я хочу сказати, що сьогодні об 11 годині Віктор Галасюк за моїм дорученням мав зустріч з прем'єр-міністром України, де була велика нарада щодо питань бюджету на наступний рік. Так от для нас ключове не просто прийняття бюджету, я хочу, щоб виробничники це знали і промисловці. Для нас ключове – це закони, які дадуть можливість підтримати, розвивати власний бізнес. Тому що всі привикли тільки ділити ті кошти, які платять люди до бюджету. А ми хочемо, щоб було, коли підвищення зарплат, підвищення пенсій, щоб люди, бізнес мали можливість заробляти. Тому інформую вас про те, що досягнута домовленість наступного тижня під час розгляду бюджетного пакету. Один із законопроєктів, який буде голосуватися, це про звільнення, про розстрочку на 2 роки ПДВ на нове технологічне обладнання. Оскільки наш бізнес не має дешевих і довгих кредитів, і ми вже на старті програємо імпортним конкурентам, ми хочемо, щоб виробничники не платили, не вимивали обігові кошти на сплату ПДВ і на сплату імпортного мита. Щоб за рахунок цього знизити вартість обладнання, щоб була модернізація, щоб ми проводили модернізацію і щоб більше платили зарплату, а не працювали на енергоносії і на зношеному обладнанні. О 5-й годині після круглого столу у нас знову ще одна зустріч з прем'єр-міністром, де ми наполягатимемо на прийнятті наступного тижня закону про індустріальні парки. Нам треба індустріальні парки для того, щоб був розвиток нашого виробництва. Хватить побиратися. Коли ми говоримо про законопроект «Купуй українське, плати українцям», то це наша ідеологія. От якщо ми не купуватимемо українське і не платитимемо українцям, ми приречені на бідність, на залежність. Хто виступає проти нашого закону? Ті, хто привикли торгувати національними інтересами. Ті, хто привикли торгувати Україною. А ми хочемо торгувати українською продукцією. Не сировиною і не національними інтересами, а українською продукцією. І щоб наш національний виробник заробляв гроші і платив зарплату українцям, і створював робочі місця українцям. Я хочу навести хрестоматійний за кричущістю приклад по Києву. Майже 2 мільярди гривень замовлення на придбання трамваїв виграла польська фірма. Українська львівська фірма програла з різницею в 1000 гривень. 1000 гривень програли, і 2 мільярди гривень пішло до наших братів-поляків. А ми сидимо, ждемо, коли нам кредити дадуть. Так як ми наліво-направо будемо роздавати мільярдні замовлення, причому в корупційний спосіб, бо я думаю, там була корупційна змова. Випадковості таких не буває, коли в різницю 1000 гривень програли. Так ми ніколи не станемо багатими. І тому ми пропонуємо закон, який дасть можливість, щоб кошти платників податків працювали на українську економіку, а не на польську, не на турецьку, не на американську чи ще на якусь. Українські гроші повинні працювати на українців, на робочі місця для українців, на відновлення економіки української, на модернізацію української промисловості. Ми зробимо все, щоб наступного тижня був прийнятий закон про індустріальні парки, про розстрочку на 2 роки сплати ПДВ на нове технологічне обладнання. Щойно я мав розмову з головою парламенту перед тим, як прийти сюди. На вівторок стоїть прийняття закону в першому читанні «Купуй українське, плати українцям». І ми доб'ємося, незважаючи на лобі антиукраїнське, яке є в парламенті, які не хочуть цього закону. Тому що вони хочуть, щоб українці були завжди бідні. Вони хочуть, щоб українці ходили, побирались по всьому світу. А ми хочемо, щоб українці заробляли, годували свою сім'ю і щоб український бізнес був потужний. А не маленька Угорщина нам кредит дає 50 мільйонів євро на побудову, добудову дороги. Дякую їм за кредити, але це нас принижує, коли нам дають кредити угорці. Ми здатні самі заробляти, кому хоч дати кредити. Якщо будемо проводити правильну економічну політику, оцей закон спрямований, це правильний закон. Це закон, який захищає робочі місця українців, це закон, який захищає українського національного виробника і українську національний інтерес. Де урядовці? Чого їх тут немає, я питаю. Де Кубів, де Нефьодов, Батан, де всі інші? Їх немає, тому що їм байдуже національні інтереси України. Тому що вони розказують прозоро-прозоро. Найпрозоріше – це коли зароблятимуть українці. Ото найпрозоріше. А коли в різницю в 1000 гривень контракти йдуть полякам, американцям, туркам, то зовсім не прозоро. І їхня відсутність урядовців показує, що їм байдуже робочі місця українські, національний бізнес і національний інтерес.
для нас не байдуже. І всіх, хто прийшов, не байдуже. Я вам дякую за те, що ви прийшли. І я дякую більше ніж 30 депутатам, які підписались під цим законом і відстоюють національні інтереси України. Он один з них, В'ячеслав Богуславів. Він вам розкаже, я думаю, більш докладніше. Я нещодавно мав честь бути на його підприємстві. Провідне потужне підприємство. За 26 років ні однієї копійки державного замовлення. Ні однієї копійки. Купуємо імпортні літаки, вертольоти, все інше, замість того, щоб розвивати своє. І створювати робочі місця для наших людей. Ми хочемо поламати цю дуже погану традицію. Ми хочемо сказати, досить грабувати українців. І досить торгувати національними інтересами України. Прийшов час торгувати українською продукцією, виробленою українськими руками, за українську сировину, на українській землі. Тут платить податки, тут платить українцям зарплату. Високу, достойну зарплату. А не давати їм подачки у вигляді дотацій, у вигляді субсидій і ще щось. Дайте людям нормальну зарплату, дайте бізнесу дешеві кредити. І нічого не треба, ніяких ні в кого брати потім запозичити. У парламенті мені видається, завдяки активній позиції Віктора Галасюка, нашого голови комітету, сформувалось потужне проукраїнське лобі, яке на 26-му році незалежності нарешті прийшов час і зрозуміли, що слабих ніхто в світі не любить. Попрошайних ніхто в світі не любить. Поважають сильних, поважають достойних, поважають багатих. От я хочу, щоб ми, українці, були сильні, достойні і багаті. І щоб нас поважали, а наші вороги нас боялись. І купуй українське, плати українцям. Це той закон, це як реактивний двигун для нашої національної економіки. Давайте разом запустимо цей двигун. А всі, хто проти, будуть ставляти палки в колеса, переламаємо, підемо далі і не помітимо. Дякую за увагу. Пішов готуватися до зустрічі з прем'єром для того, щоб лобіювати наші національні інтереси, українські інтереси.